Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». Сьогодні ми продовжуємо вирощувати озимий часник, і річ піде за друге підживлення. 20 днів тому ми проводили перше підживлення, яке було спрямовано на нарощування листа стеблової маси. Давайте оглянемо перше, чим підживлювали, а потім подивимось результати цього підживлення, як воно спрацювало. Підживлення ми проводили аміачною селітрою і магнієм сульфатом. З розрахунку 20 грамів селітри і 20 грамів магнію сульфату. Ось картинкий фрагмент, як виглядали рослинки на момент проведення підживлення 20 днів тому. І ось так рослинки виглядають зараз, сьогодні. Ну що хочу сказати, своєї мети досягли. Листя суттєво збільшились, але це нормально, тому що з часом рослина розвивається, нарощує. Хоча підживлення зіграло тут значну роль. Як ми бачимо, вони відносно зелені, листячка, і відносно великі. А чому дуже важливо, як розвивається листова маса? Це важливо, тому що від розміру листів зараз буде залежати розмір цибулинки часнику потім, коли ми будемо збирати врожай. Це було перше підживлення. І одразу хочу сказати, якщо ви не проводили то підживлення разом з нами, не бачили тоє відео, припустимо, друзі, проведіть його. Ще раз нагадаю, 20 грамів аміачної селітри, 20 грамів магнія сульфату. І якщо жовтий зараз у вас часник, він через деякий час повинен позеленішати і активізується розвиток листа стеблової маси. Давайте з краєчку, тут рослинка є, ось ця, не будемо обирати ніде. З краєчку ми його, зараз цибулинки тут велика і не повинна бути. Вона тільки-тільки збирається з'являтися. Ось коли було 5 листиків, ми провели перше підживлення для нарощення листа стеблової маси. Але ось це підживлення, яке будемо, воно не буде спрямовано на суто на розвиток цибулинки, буде спрямовано на збалансований розвиток, тому що ще потрібно підживлювати і дорозвинути листостебловий апарат. Взагалі листя на цій рослинці, коли піде збільшення чи визрівання цибулинки, листя повинні бути на зріст приблизно 90 см. Ось так ми станемо, і ось так будемо дивитися, я вам буду показувати. І хочете, через деякий час ми рулеткою поміряємо, скільки вони будуть. 90 сантиметрів, метр будуть деякі. Тому ось ці рослинки, вони невеликі насправді, хоча і гарно розвиваються, вони ще потребують нашої допомоги на продовження розвитку. Але вже потрібно дбати про розвиток і початок спрямування розвитку на наростання, нарощування голов цибулинки. І, звісно, коренева система також зараз продовжує розвиватися. Весь період до збирання врожаю коренева система буде розвиватися неприпинно. Тому завжди за це треба пам'ятати. І так, за перше підживлення ми розмовляли. Суто спрямовано на нарощування зелені. Зараз будемо проводити збалансоване підживлення. Я взяв два варіанти для вас. Це варіанти стандартні. Я за них вже, до речі, показував при підживленні томатів. В цьому підживленні у нас будуть збалансовані добрива використовуватися, які і будуть спрямовані, як я вже сказав, так, на розвиток листя, цибулинки і кореневі системи. Бачите, мінеральна складова ось в цьому добриві, це розконцентрат у мене в руках, універсальний, 5-5-5 в рівних частинах. Три елементи, макроелементи в цьому добриві, ось три частини нашої рослинки. Це коріння, фосфор буде допомагати, цибулинка, це буде калій допомагати, і азот. Це буде розвиватися, продовжувати листостеблова маса. Також в складі розконцентрату є органічна складова, це гумат калію, додатковий калій. І додаємо ще Байкал-М. Ефективні мікроорганізми, ми їх завжди додаємо,
ну, намагаємось у всілякому разі при всіх підживленнях чи навіть проливати, якщо не підживлюємо, припустимо, раз на тиждень, на два тижні проливати, засіляти ефективні мікроорганізми, які ось в землі завжди є, щось є, якісь поживні речовини. Інша справа, наскільки вони доступні і для засвоєння нашим рослинкам. Ось саме мікроорганізми допомагають їх переробити і зробити доступними для рослинок. Так ось, дивіться, друзі, 25 мл розконцентрату з формулою 5-5-5, 25-50 мл Байкалу М. Це перше, але сюди ми також додаємо 20 грамів магнієсульфату. Магнієсульфат, от ось сірка, сульфат – це сірка. І ось формулу можу, ну так, давайте для, хто не знає формулу, магній 10% в магнія сульфату чи сірчано-кислий сульфат і 13 сірки. Так ось сірка, 13% які є в цьому добрив, вони будуть допомагати часнику засвоювати азот, який ми вносимо з будь-яким добривом. Сірка допоможе взяти азот, і рослинка буде ще більш зеленою. Тому магнієсульфат ми додаємо до підживлення часнику майже завжди. Це перший варіант. Інший варіант – це якщо будете універсальне добриво, мінеральне використовувати. Ну, в моєму випадку це майстер, ось у мене для зразка. Можна ним також провести, це буде аналогічно підживлення. 20-20-20, головне, що в рівних частинах тут балансований такий розклад, кількість балансована. І також сюди ми додаємо 15-20 грамів магнієсульфату. Ось таке буде поєднання. Аміачну селітру зараз вже не додаємо, тому що вона може спрямувати наші рослини суто в розвиток, ну, жирування. Всі знають жирування на прикладі томатів, але можуть жирувати. Тобто, що таке жирування? Це напрямок розвитку рослини суто вегетативний. Коли вона суто нарощує листостеблову масу, не думаючи про нарощування, збільшення репродуктивних органів. Ну, в нашому випадку це цибулинка. В томатах рослина забуває, що треба збільшувати плоди. Ось це і є жирування. Якщо надлишок азоту, а ось це буде надлишок, там чистий азот в двох цих формах. Тому аміачну селітру, от, якщо такий розвиток у вас часнику, не використовуємо. Якщо маленькі листя, жовтенькі, чахлі, тоді, звісно, їх підштовхнути треба додатковим азотом плюс магнієсульфатом. Ось таке просте, але досить ефективне підживлення, яке дозволяє нам отримувати гарні врожаї часнику. Щоб донести розчин з поживними речовинами, використовуємо ось такий прилад. Робимо отвори 5-7 см в глибину. І вже розчин з добривами опиняється безпосередньо біля кореневої системи, щоб рослина була в змозі засвоювати підживлення якомога швидше. І наостанок, друзі, хочу запросити вас підписатися на мою сторінку в Instagram. Багато матеріалів, які не потрапляють в відео на YouTube, а там я цим ділюся з вами про нашу дачу, про вирощування інших рослин. Цікаво, корисно, і якщо ви перейдете, вам сподобається, я прохаю вас підписатися, будемо разом розвивати україномовний не тільки YouTube, а також Instagram. Чекаю, посилання залишаю в описі під цим відео. На цьому відео завершую. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!